La 7 zile după invazia Ucrainei, trupele rusești au intrat în satul Iahdinie. I-au forțat pe locuitori să iasă din casele lor și să intre în subsolul școlii. Peste 360 de persoane, inclusiv copii și bătrâni, au stat în acel subsol aproape o lună. Spațiul era atât de îngust încât oamenii dormeau stând în picioare. În loc de toaletă existau găleți și nu exista ventilație, iar cei mai în vârstă au nebunit și au murit. Rușii nu au permis ca morții să fie îngropați imediat, iar când în cele din urmă au făcut-o, au tras asupra celor adunați la mormântare. Так я бачила такі в кінофільмах в апокаліпсисі якомусь, тому що їх було настільки багато. Ну як це може бути? Ну це ж не людяне, це щось звідкись це. Це просто винищення нації. Так, я розумію. Заїжджає техніка, гудить. По вулиці бігало багато людей. Це все було в перемішку із гувом техніки, і стрілянина, тому що вони стріляли безперервно. Oamenii au stat în această închisoare din subsol până au plecat rușii, iar experiența lor poate sta mărturie. І в цей час позвонив мені чоловік на мобільний, каже, що йде військова російська техніка, я побіг у ліс. У мене шок, куди ж ти побіг? Потім почали зводити наших сусідів, перших привели під дулом автомата, і почали зводити всіх по нашій вулиці, всіх людей. Cea mai mare încăpere a subsolului găzduia cândva sala de sport a școlii. Acum, Valentina își amintește de imaginile iadului din icoanele religioase antice. În lumina slabă, oamenii stăteau unul lângă altul cu expresii condamnate pe chipuri. Totul era sufocant. Problema e як туалет. Це було так принизливо, якщо в спортивному залі, там, де велика кімната, ви ж, мабуть, бачили, там була невеличка, наче кімнатка, в яку могли зайти там заховатися до туалету, то в нашій кімнаті не могли заховатися. У мене мама води старалася не пити, бо їй було дуже соромно ходити. Rușii au pretins că i-au trimis pe săteni în subsol pentru protecția lor. Armata rusă și-a făcut cartierul general la cele două etaje de deasupra, iar hrana locuitorilor era reprezentată de resturile uscate. Підвал. 5-го числа, десь о 4-й годині, я дізнався, що Толіка вже не стало. Але люди казали, що він, ну, перший, хто її зустрів. І коли вони сказали, типа, лягай, то він сказав, я на своїй землі, слава Україні. І все. Так як священник залишився тут. І в цей час приїхала їхня машина, і через півтора-дві хвилини нас обстріляли. Отуди хлопці падали у могилу, прямо туди до покійнику, в яму, щоб тільки якось захистити своє життя.